Ідея створити на цьому місці до дня народження Миколаєва фотозону виникла 3 тижні тому. До її реалізації залучили спонсорів та сили департаменту житлово-комунального господарства. Ініціатором робіт виступив колектив комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва». Здесь должна быть зона отдыха для молодежи. Тут має бути зона відпочинку для молоді. Власне, не тільки для молоді, для всіх. З можливістю підзарядити мобільні телефони. Зараз вигадали таку лавку дизайнерську в тому місці, де у нас зараз клумба велика. Плюс цю зелену зону облаштувати. І в цілому показати на цій частині скверу, як буде організований далі весь простір сквера, де розташований пам'ятник засновника міста Миколаєва. І в цілому вулиці Соборної. Реконструкція почалась 2 дні тому. Вартість поки невідома. Вже під час робіт обсяг їх збільшився. По цифрам зараз сказати нічого не можу. По цифрах зараз сказати не можу. Той спонсорський пакет поки не зрозуміли. Тому що тільки зараз вирішили, який варіант лавки буде. Буквально по ходу. Сподіваємось, зробимо і відзвітуємо перед вами за кожну копійку. Ландшафт місцевості прийшлося змінити. Тому що не дозволяє розмістити все так, як ми хотіли. Ландшафт місцевості довелось змінити, тому що не дозволяв розмістити так, як ми хотіли. Тому, наближаючись до цього, довелось зняти 3-4 шари старого асфальту. Дійшли до фундаменту старої взуттєвої фабрики, яка була розташована на цьому місці. Зі всіма комунікаціями довелось демонтувати. Багато фундаменту було – демонтажу, бетонних робіт, кам'яних робіт. Ґрунт планували вивезти 50-70 тонн, а вивезли вже близько 200. Федір Іваницький – дизайнер. До проєкту долучився вчора. В роботі спирався на європейський досвід. Часу у нас небагато, але коли все це робиться експромтом, коли все це робиться швидко, якісь дуже цікаві речі з'являються несподівано. Речі, які потім виявляються найцікавішими, ніж ті рішення, які продумувались протягом тривалого часу. Ми хочемо тут робити фотозону на кшталт тим, які є у європейських містах. Колористика. Наше місто має бути чистим, тому переважатиме білий колір. Сьогодні, станом на 19 вечора, працівники підрядної організації поклали 100 квадратних метрів тротуарної плитки. Працюють з 7 ранку до 9 вечора. За тиждень до 8 вересня мають закінчити реконструкцію повністю. На цьому місці буде також зелена зона, яка повторюватиме контури Миколаєва. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.